що, друзі? Я в сонячній Каліфорнії, і я тут вже приблизно 2 роки проїжджаю от одним і тим же містом, і воно мені дуже подобається. І це є приватне ранчо, яке дуже знамените своїми винами. Вони роблять вино з гранату. Моє улюблене, я його просто обожнюю, це вино. Вони роблять вино з малини, з якихось там ще суниць і все таке інше. І хочу я з вами пройтись і трошки показати. Бачите, які дерева. Ці дерева, їм дуже багато років, судячи по розміру, да? В Фініксі, наприклад, таке можна знайти тільки в Даунтаун Фінікс. Даунтаун Фінікс означає... Це означає діловий центр. Тобто це, як правило, діловий або історичний центр. І давайте з вами трошки тут походимо. Поки ще дуже рано, трошки навіть так свіженько. От. Тут є справжня залізна колія, якою колись тут щось... Ось, подивіться, яка вона маленька, бачите? Як це, вузькоколейка, чи як воно називається? Дуже-дуже старовинна. Тут все справжнє і дуже-дуже старе. Ось вона, ось я не знаю, ногу поставити, щоб ви бачили. Ой, в мене цей телефон, він 8+, та ще в чехлі, і він такий важкий, що в мене цей аж палка прогинається. Подивіться, водяний млин. Давайте підійдемо, подивимося, як це воно тут працює. Навіть не знаю, звідки там. А, воно зверху водичка б'ється, все, жолоба. Ну, вже таке, труби якісь провели. Але працює, бачите. І тут купа-купа всього такого, що воно, ну, просто жива історія. Нічого собі, як прохолодно тут, в мене навіть пар з рота йде. От, і тут вся ті машинерії, і написали для вашої ж власної безпеки, ну, придурки ж, ви знаєте, це така каста, яка існує де завгодно. От, написали, для вашої власної безпеки не лазьте по античним артефактам. Ось це, дивіться, з якимось мотором. Якась, я навіть не знаю, що це було таке. Ну, щось таке було. Навіть видно ці поршня і коленвал. Подивіться. Але все було відкрите. Все було відкрите і навіть якийсь манометр, датчики, всі діла. О. Дивіться. Дуже важко собі навіть уявити, яких це все років. І це вони це таке збирають і дуже-дуже, ну, все це збирається. І так зберігається. Це Форд. Ну, це роки, так, дайте я подивлюся по дизайну. З пружиною сідушка, тільки пружина залишилась. Ну, це так на вигляд. Сан-Франциско, Лос-Анджелес. Це, до речі, самоскид був. Це був самоскид. І це роки... Я намагаюсь зрозуміти, чи це до війни, чи це вже після. Мені важко сказати. Ну, це саме пізніше може бути 50-ті роки. Саме пізніше це 50-ті роки. Ось отут ще якась махіндрація. Точніше, що від неї залишилося. Так, а це у нас Dodge. Да. Бо Ram. Ram цей баранчик з рогами залишився. Це у нас Dodge. Ну це теж роки незрозумілі. Я думаю, що може навіть 40-ві, якщо не 30-ті.
І називається це місце Casa de Fruta. Casa по-іспанськи – це хата, будинок, дом. Фрута – це фрукти. От. І тут в них великі плантації, вони все це вирощують. І земля ця приватна, дуже-дуже багато гектарів, вона приватна. І сім'я, багато поколінь на цій землі працюють, і все це мають. І в них все розрослося, все. Тобто там Casa de Fruta, а тут, якщо ми підійдемо, і там далі є Casa de Burrito. Ну, буріто – це такий завернутий, як у вас шаурма, щось на кшталт шаурми, але це таке мексиканське. Там з рисом, з м'ясом, там помідори, огірки, все вони кидають. От. А сюди, як заїжджаєш, то тут є заправка для вантажівок. І тут написано, бачите, Casa de Diesel. Тобто дом дізеля. І позаду мене, якщо ви подивитеся, ви бачите ті стовпчики біленькі? То Тесла, то для електричних автомобілів заправка сучасна. Бачите, як 21 сторіччя з 20-м, як тут цікаво, якби перемежається. Чим ще цікаво це місце, це хто з вас дивився фільм «Прозоро», да? Ні, не програма «Прозоро», забудьте про політику, забудьте про цю кляту політику, тому що це скорочує ваше життя. Зоро, народний месник, чули про такого, да? Він був з такої шляхетної сім'ї, кабальєро, це називається. Так от Зоро саме тут подорожував, якщо хто не знає. Це була Мексика. Я зараз знаходжусь десь приблизно посередині між тим, що колись було селом під назвою Регіна де Лос-Ангелес. Тепер це мегаполіс, який називається Лос-Анджелес. Так? І далі, там трошки далі, теж був посьолочок такий невеличкий, який називався Сакраменто. І оце між цими двома населеними пунктами. Між ними, до речі, дуже велика дистанція. Я не знаю, як це можна було на коньяці. Там 5 днів, мабуть, я думаю, треба було точно подорожувати. От. І оце Зоро тут туди-сюди скакав, всіх обманював, да? Вдягав маски і мстився за людей, за народ. От. І тут в них там купа тракторів різних. Ну, давайте підемо, подивимося, що в них там є. Поки що закрите. Я чекаю, коли відкриється Делі, бо мені дуже подобається тут сендвіч з пастрамі міт. Пастрамі міт – це, ну, таке м'ясо спеціально приготовлене. Так. Справжній парк. Все каміння різне. І тут в них теж купа всього наставлена. О, тут вже серйозно. Тут трактори у нас зібрані. Знову вузькоколейка, як бачите, да? Ось вона йде. І тут любителям сільгостехніки, я думаю, можна день ходити. Бачите, такий трикольосний. Вам видно там? Да, вам видно, повинно бути. Трикольосний такий. Ну, катерпілер, він жовтого кольору зазвичай. Я думаю, що це зроблено в Сполучених Штатах. RT-100 називається. Якийсь старенький такий. Комфорт було не саме головне, як я розумію. Так. А ось ще якийсь. Це теж повинен бути катерпілер. Бо катерпілер жовтого кольору, як ми вже знаємо, да? Так, а це щось... Ну, це щось конкретне. Це щось конкретне. Щось там написано, якісь роки, я не можу зрозуміти. Ну, здається, 1919 рік. Це коли Ленін вчив, як треба жити. Фарнал називається. Тракторець. Ось отакий, що залишилося з передніх коліс.
От. І от такі от справи. Бачите, отак от сюди заливалася солярка. Бак був прямо тут. Далі йде мотор. І отак це працювало. Ну, щоб ви зрозуміли, подивіться, скільки цього всього стоїть, бачите? От. А... Так, а що тут ще є? А ще тут є такі на гусеницях трактори. Вони такі маленькі. Двадцять. Що 20, не знаю, може об'єм якийсь, чи щось таке. Так, ось ще. Ну це 30-ті роки, 20-ті роки минулого сторіччя. Ось. McCormick Deering. Я навіть не знаю, що це. Це, мабуть, Джон Дір колись, ще його пращур. Ще до того, як... А ось Caterpillar справжній. Ну, жовтенький, пам'ятаєте, да? Ось, бачите, написано. Caterpillar справжній. Не знаю, яких років, але дуже-дуже-дуже антично. Так, Illinois. Дев'ятсот рік. Ось як робилася колективізація американського хазяйства, да? От де люди. А ось 35-го. Ось 35-го тракторець. О, а це, якщо ви не знаєте, що це там кричить, то тут ходять ці павліни. До речі, отак ходять прямо під ногами, так нагло причому ходять. Якщо ти її не посунешся, ще й на ногу може наступити. От. Тобто ці фазани чи як їх. Я тепер думаю, слово фазенда від того йде, ну, що фазани чи щось таке. І отут цієї техніки стоїть. Це якийсь більш потужний трактор. На двох колесах, бачите. А ось, якщо ви спам'ятаєте, перші роки, да, колективізації. Щоб ви розуміли, де воно все бралося, да? Коли ви на машини подивитеся, да, дизайн американських, ви зрозумієте, звідки пішла Волга, Побєда і всі ці москвичі, і всі ці діла. От, все воно бралося тут. Чому воно бралося тут? Бралося воно, друзі, тут, тому що тут в тебе свобода, польот, людської думки і твоїх здібностей. І люди зі мною сперечаються з приводу продавати землю, не продавати землю, та будуть зловживання, та все поскупляють, та все таке. Люди добрі. Ну, ви не знаєте просто інших світів. Ви просто не розумієте цього. І тому вам дуже важко. Вам, ви змушені виходити з того, чому вас навчили? А вас навчили, що держава – це є щось таке велике. Вас ніколи не вчили, що держава складається з кожного вас окремо. Оця країна називається Сполучені Штати. Вона складається з кожного такого фермера, з кожного працівника, з кожного спеціаліста, з кожного лікаря, з кожного вчителя. От що складається держава. А державні установи ці люди придумали для того, щоб державні установи були регулятором. Вони не повинні заміняти процес виробництва або виховання. Вони повинні бути лише регулятором, тобто модератором. Держава повинна бути модератором і не заважати людям, щоб вони могли свої здібності застосовувати для чого? Сама головна рушійна сила розвитку суспільства – це бажання людей жити краще, це бажання людей жити більш заможньо. Гроші для багатьох людей – не просто самоціль, як напихати там і на золотих унітазах сидіти, да? А для багатьох людей гроші – це свобода. Це свобода стилю життя, це свобода творчої думки, це свобода подорожування, це свобода там вибору дітей і все таке інше. Тому, коли люди намагаються мати більше грошей, з цим нічого немає неправильного. Проблема України в тому,
що у вас заробіток цих грошей лише по окремим таким, ну, як прединфарктний стан, знаєте, по окремим кровообіг іде, по окремим там цим артеріям та капілярам, а не для усіх. Зрозуміло, да? І хибним засобом. Якщо цей засіб виправити, люди піднімуть будь-яку країну, будь-яке суспільство буде підняте. І в цьому заключається ідея американського націоналізму. Саме в цьому. В свободі. Такої безпрецедентної свободи економічного розвитку, підприємства, прикладення своїх здібностей. Я думаю, що я не повинен навіть лекції читати з цього приводу. Всі знають, що такого, як в Америці, ніде нема. Да? Люди їдуть з Швеції, з Німеччини, з Франції, їдуть в Америку, щоб там свої здібності можна було застосувати з величезною користю. Тому, коли мені кажуть Європа, європейський вибір, все таке, люди добрі, ну нащо нам копіювати ті, хто щось копіює? Чому нам не зайнятися одразу оригіналом? Такі в мене пропозиції. Так, а це у нас... Це у нас грузовичок такий маленький, який колись возив воду. Воду. Так, і тут ця залізнична колія йде досить далеко. І тут навіть є для дітей якийсь навчальний парк. І, до речі, венеціанська карусель. Дуже теж старовинна. Зараз ми її подивимося. О, це був якийсь грузовик серйозний. Це вже, ну, цистерна теж, бачите. І це дуже серйозний був грузовик. Ну, в нього, від нього навіть кабіни не залишилися вже. А це тільки все, що залишилося. Це дуже-дуже, судячи по тому, що бак клепаний на цих клепках, то це дуже... Це точно 20-ті якісь роки. От. А карусель? Карусель венеціанська. Зараз я вам покажу, як вона справжньо виглядає. Ой. Бачите, що там над... Я не знав, що вони по деревах лазять. Де вона? Ей, де ти там? Ага, воно. Бачите його? Ні. Та де він? Зачекайте. Я його сам повинен побачити. Де він ховається? Він же такий величезний. Щось я не зрозумів. Так. Ага, воно. Ото посередині екрану, воно там павлін сидить. Я не знав, що вони на дерева так можуть залазити. Ну, дивіться. На цю старовинну карусель. Що сонце виходить? А це старовина, венеціанська карусель. Там ще другий, якби, ну, бачите, і перший поверх, і другий. Дуже теж старовинна річ, я думаю, років 40-х, 30-х. Так. Ага, а тут у них прям залізничний вокзал для цієї узкоколійки. Ну, тут дітей катали, я думаю. Тут було для дітей, схоже на те, що... Але... Я бачу, що деякий час це не користував ніхто. Це я показую для того. Це абсолютно приватна, якби, власність, приватна територія. Це просто от у людей була спочатку плантація. Звісно, що був якийсь будинок, де треба було поїсти. Потім з цього будинку зробили ресторан, потім з цього ресторану зробили ще щось, потім добудували те. А чому це сталося? Бачите, бачите, як тут все викладено, плиточка, всі діла. Це залізничний вокзалчик для цієї узкоколійки. А чому так зроблено і чому так сталося? А тому, що це приватна земля. Тому що це земля ніхто не прийде і не забере. Воно один заліз на кришу, дивіться. Павлін. Павлін-мавлін, воно на криші там, якщо вам видно. Трошки далеко. Зараз я ближче підійду. Щось вони по землі не ходять, може їм холодно? Бо вони отут під ногами плутаються постійно. От, а це, дивіться, знаєте, що це, да? Це, хто не розуміє, да? Вже зрозуміли чи ні? На двох прямо, да? Тобто, голова департаменту і його заступник одразу, раз, бачите?
сюди руки, сюди голова, на замок, там, де колінами статися. І все. Так, воно павлін. Дивиться на нас, бачите? І все це можливо там, де є приватна власність. І вона захищена законом. І людям не треба щось там постійно боятися, що хтось прийде, змінить якийсь закон. Да? Тут люди, от цьому ранчо, подивіться ті холми навколо, якщо вам видно, а вам може, ось видно, так? Да? Навколо ці холми красивіші, там і виноградники, і все, що завгодно. Дуже-дуже тут, ну рай. Якщо рай існує, то це прямо тут не існує. Очами зовсім інша перспектива, ніж телефоном, на жаль. О. Також тут можна попробувати вино. Безкоштовно тобі нальють такий маленький стаканчик, щоб спробувати. Чуєте, да, як він, як плаче цей павлін? От. Тут ще одна є велика, великий млин водяний. Колеса десь. Три людських зросту. От. І якщо вам видно, воно холми. Пальми, холми. Дуже красиво тут. Я тут, до речі, ніколи не ходив. Я завжди приїду, стану, піду в Делі, візьму собі сендвіча. А якщо знаю, що їду в Україну, там чи що, пляшечок, пару вина гранатове, дуже-дуже смачне. Тут у них також дуже багато горішків. Оці всі горішки, ці фісташки і інше, це вони усі. Тут ще якийсь павлін. Оно, вони всі по деревам сидять, ти бачиш? Як вони туди залазять, я не розумію. Вони що, можуть залітити туди? Мені здається, що вони такі важкі. Так, а тут якийсь у нас... Тут якийсь у нас залізнична колія, іде в якийсь тунель. Ну, його зачинено зараз. Повторюю, це просто сім'я. Сім'я, коли сюди приїхала, іммігрантів. Там є їх історія. Там є їх ці всі фотографії, світлини, коли там, я не знаю, в яких там роках. На кінці 19 століття, десь на початку 20 століття, вони, ну, люди приїхали, придбали, почали якби все це робити. Так, а тут якась, ось я піднявся і таке, як площадка така. Ага, і тунель проходить наскрізь. Ну, все таке тут піднімається. Ну, тут, що тут видно? Тут нічого не видно. Тут все позаростало деревами. Розумієте, оце я хочу показати просто людям з комуняцьким поняттям. Флаг американський приспущено. А, там вам не видно. Цей динамічний діапазон камери не дозволяє. Ну, давайте спустимося туди, пройдемо. Людям, яких комуністи навчили, ви повинні зрозуміти, що все, що ви знаєте, вас навчили комуністи. Я був в вашій ролі, я був на вашому місці, я це знаю, бо я пройшов цю трансформацію, розумієте? Я пройшов цю трансформацію. Де ви вчилися? В школі середній, да, вашого міста там, або ще десь. Які там вчителя? Де вони? Звідки йде їх бекграунд? З радянських вишив? Де вони... Платили партійні внески або комсомольські, де їх вчили, да, цьому всьому дібілізму. Капітал Маркса, ну, на повному серйозі багато людей, я з ними розмовляю в Україні, вони мені спираються на капітал Маркса, коли зі мною сперечаються. Я їх питаю, а ви взагалі знаєте, що це не вважається, що це, ну, псевдоучення називається?
що це не є якоюсь там серйозною науковою працею чи щось таке, на чому можна там базуватися, з чого можна виходити. Це просто псевдотеорія однієї людини, яка от придумала, що може так от можна висвободити людей, яких начебто хтось там дуже сильно експлуатує. Експлуатація була, але розвиток американського капіталу доказав, що можна прийти до моменту, коли ті, кого експлуатують, вони є власниками цього виробництва. І для цього їм не треба об'єднуватися в комуни, да? І робити якісь комуністичні партії, і проводити якісь, вже не кажу про партійні зібрання, а якісь репресії чи щось таке. Зрозуміло? Це все робиться без цього. Америка доказала, що це робиться. Бо коли хтось каже, ой, а ти на когось там працюєш чи ще щось, я працюю на когось. Знаєте чому? Тому що якщо я буду працювати не на когось, а мати свою, наприклад, вантажівку, і в мене буде ця головна біль, її поремонтувати, обслуговування, страхування незрозумілих грошей коштує, те незрозумілих грошей коштує. І якщо мені треба кудись поїхати на 2 місяці чимось зайнятися, то я це не можу собі дозволити, бо якщо ця фура, наприклад, буде стояти, то мені треба там, я не знаю, 3 тисячі, може, місяця, може, трошки менше, заплатити за всі ці страхування і всі ці діла, і за те, що вона просто стоїть, і все таке інше. Мені це не вигідно. Але на дорогах, я не пам'ятаю скільки, приблизно 8 років тому, в будь-який момент на дорогах Сполучених Штатах було 1,5 мільйона фур. Зараз кажуть, що 2,5 мільйони. Будь-яку секунду, якщо зупинити час і вийти на дороги і всі перерахувати, їх буде, ну, 2 мільйони. 2 мільйони. Можете собі уявити, який йде? Це кровоносна система економіки. Як працює американська економіка. О. І з них третина, може половина, я думаю, половина, не менше, належить приватним власникам, які є водіями і власниками. Тобто, якщо казати про засоби виробництва, які Карл Маркс сказав, що якщо от їх забрати у експлуататорів і щоб вони належали народу, то в Америці саме це і сталося. Це належить народу. Також є багато компаній, які є public company, які, ну, акції цих компаній належать працівникам цієї компанії. Є, наприклад, я не пам'ятаю, теж тракова компанія, DART, здається, називається. Я можу плутати, помилятися, але я точно знаю, що є компанії, які всі акції належать водіям. Все, і вони працюють, і це їхня компанія. Тобто засоби виробництва належать саме їм. Але чомусь їм вдалося зробити це без комуністичної цієї зарази. Да? І без того, щоб людям ламати життя, щоб людей ламати під свої стандарти. Суспільство повинно бути зроблено так, щоб нікого не треба було ламати. Щоб люди саме робили свій вибір, ким вони хочуть бути, як вони хочуть бути. І від цього суспільство, щоб розвивалося. Тут прямо страшно ходити. Вони, щоб я не знав, що це ці павліни, фазани, я подумав, що якісь койоти, а вночі тут уявіть собі. О! Ну, ти ж так класно розпушив, що ж ти сховав вже? Красавець який. Такий синій кольор в них якийсь, аж я не знаю. Ну, розпуши цього хвоста знову. Ні? Не хоче. Ну що? Ти вже голоднів чи ні? Бачите, який синій колір, так камера може показує. Хвоста, то ж тільки що, я не встиг, я тільки-тільки навів телефон, і в нього такий хвостяра був на все. Іди сюди. Ти взагалі знаєш, на кого схожий? Ти схожий на курку, просто таку класно розмальовану. Діловий такий. Ну, такі справи. Так, ну потусуюся, почекаю. Оно, бачите, хмарка. Хмарка, якщо вам видно.
прямо чіпляють. Тут така, ну, підйомчик, тут я не пам'ятаю скільки, яка висота, але тут трошки на підйомчик. Потім треба буде спускатися. Тобто це ланцюжок гор, який відділяють узбережжя каліфорнійське від решти континенту. На узбережжі завжди майже одна і та ж температура. Різниця між зимою і літом, щоб ви розуміли, в Каліфорнії на узбережжі приблизно десь 5-6 градусів по Цельсію. Щоб ви зрозуміли, що це, ну, постійна температура, постійний рай. Коли вже за горами, то тут же міняється. Тут же взимку холодніше, а влітку більш спекотно. Ідуть паралельно мені по паркінг-лату, ідуть. Може, чекають, коли щось відкриється. От така. Така у нас тут каса де фрута. Так, чомусь прапор спущений, я не знаю чому. Може знову когось десь щось десь сталося. За новинами я не дуже слідкую. А, ця Барбара Буш померла 2 дні тому. То може за цього. Все, бачите, прапор спущений. Такі от справи. Якийсь ужасного вигляду фонтанчик. А це отакі ще старі-старі рекламки. Дуже старі, ще рукою мальовані. А це вони їх залишили, як, ну, пам'ять про ті часи. А це все, бачите, реклама яблук. Бачите, яке воно? Це танцюючі цибуля. Реклама цибулі. А тут, ну, якось все відкрито, це, ну, де можна попкорн, горішки. Все тут є. І цибуля, і чесник, і що завгодно. Музика ще тих старих часів. І тут золото вони добували теж. Ось, бачите, яка штучка. Так, треба закрити. О. Не можу. Бачите, яке колесо здоровенне? Жива історія. Де ж американці? Ну, по-перше, ще рано. Тут буде багато туристів пізніше. Далі. Тут багато місця, всім вистачає. Тому кожного разу ви мене питаєте, коли я там репортаж свого району роблю, де я мешкаю, да, чи ще ж, де всі люди, де всі подівалися? Ні, тут натовпом ніхто не ходить. То всі по машинам. Сіли, поїхали кому куди треба, приїхали, запаркувалися, пішли по своїм справам. Все. Натовпи ходять, ну, я потім буду в Фініксі, то я покажу там, там, де дроном вже знімав, вам показував, де байки збираються. От зараз вже тепліше. До речі, я зараз, поки я тут оце от вошкаюсь з цими
заробітками чи заробітками. Поки я оце вошкаюсь, дайте я подивлюсь, скільки воно відкривається, бо я вже, до речі, хочу їсти, і я щось так розрахував, що буде відкрито зранку. О, в них є там еспресо. Каса де світс. Там в них вже відчинено. О. І я покажу тоді, де, ну, байкери збираються і все. А зараз байкфест в Аризоні проходить, здається, оці вихідні, чи наступні, чи що, і мене не буде. І, коротше, все пропустив. Все пропустив. І шоу нашої Air Force Base, Luke Air Force Base, де останній F-35 Lightning. Ця програма коштувала державі Сполучені Штати Америки 1 трильйон доларів. Сучасні винищувачі. Ну, багато цілюється літаки останнього покоління, там вся ця путінська Росія просто поруч навіть не стоїть з своїми там, що вони там ще з радянських часів щось там марафетять, а нового всі вчені повтікали. Так, коли вони відкриваються? Ніде не написано. Так, я відчуваю, що сендвіч, який мені дуже подобається, треба буде чекати ще якийсь час. Ну, час є. А оце прес старовинний. Це вино. Ну, це виноград. Просували, як я розумію. Бачите, як воно виглядає. Ну, він вже старий, дуже розсохся. А це отак от. Тут накручували якось. І воно все стискало. Отак от. Вон ще якийсь. Старенький дуже. Всяке тут приладдя. Хтось там, я бачу, є. Якийсь дядько ходить. Дядько якийсь ходить, але ще він не відкрито. Ну, якщо він там ходить, то буде відкрито. Так. А це точило у нас теж якась старовина. Навіть розламався вже камінь. Отут був ремінь. І щось цей ремінь, значить, крутило. І це точило крутилося. Це теж дуже старовинна штука. А оце я навіть не знаю, що таке. Діпер. 1908 року написано. А, prune dipper, окей. Це сливи, щось вони сливами робили, бо це сіточка тут. І оце сюди ці сливи кудись туди опускали і потім піднімали. Ось о, такий противага. Не знаю, що вони з цим робили, але ну, щось робили. Так, а це у нас... Це більшовики печатали газету «Іскра». Я навіть не знаю, що це таке. Бачите, навіть ланцюжок якийсь. От і я обійшов це більш-менш по кругу. Так, там шуми. Підемо назад. Отаке цікаве ранчо. Була це Мексика, потім була війна між Мексикою і Сполученими Штатами. І ось це вино, яке я казав, воно пляшки там стоять. Бачите, потім зайдемо, подивимося. От. Потім американці цю територію собі відвоювали. І на цьому проблема з Мексикою закінчилася. Більш проблем нема. І все, і люди сюди потрапили, придбали. Тут такі холми, така красота взагалі. Тут ще оце отари овечок пустий і все, і повністю начебто введений якийсь потрапив.
От. І все. І люди, сім'я працювала, все це напрацьовувалось, розбудовувалось. А зараз ну, в них і плантації, і це туристичний такий як атракціон. І в них оце ресторан, він постійно відкритий, до речі, 24 години на добу. От. І тут в них ці вина, оцей шап, що позаду мене, це вина продаються ці. Дуже смачні, я не знаю. Я не люблю. Я вже взагалі як дитина відносно вина. Я якби воно мені все кисле, якесь невкусне, а оці мені вони солодкі, дуже смачні для мене. Тобто для мене це, знаєте, я не такий там цінувальник, що там щось там ці сухі, полусухі. Мені це не подобається. Мені давай солодке, щоб смак був такий вкусненький і все. А це якийсь паровоз. Навіть не знаю, чи він справжній, чи це просто імітація. Ну, на рельсах стоїть. Стоїть на рельсах. А все, якийсь паровоз, не знаю. Справжній чи є? Ні, не справжній. Понавішували купу всяких причиндалів, але він не справжній. От що буває, коли земля в приватної власності. Тоді все розквітає. А коли оце починаються ці балачки, от в оренду давай дадемо. Та слухайте, от на що мені ваша оренда не треба? По-перше. По-друге, якщо це оренда, що починається? То це держава, да? Тобто земля державна, да? Вона дається в оренду. А хто буде цим займатися? Як ви думаєте? От мені цікаво, от як ви оці граблі, чи це фетиш, чи що це, я не можу зрозуміти. Дивіться, все дуже просто. Земля державна, дається в оренду, да? Приїдуть якийсь там багато Рустам приїде з Америки, да? І втридорого візьме у вас в оренду цю землю, а за ці гроші тергромада буде, да, багатство належить їй, і вона буде за це жити. Да? Чи, ну, як вони уявляють, я взагалі не розумію. Ну, добре. От. А хто буде там рішення приймати, кому орендувати кращий кусок, кому гірше, кому те, кому все. Це буде робити, я вам пояснюю, не дядя Вася і не громада, яка буде, бо громаді треба кожного дня тоді збиратися. Ніхто це робити не буде, бо у людей свої справи. А це буде робити людина, яка навіть та ж громада обере, і в цій людини вже буде якась така незрозуміла державна посада. І що там починається? І починається. Кому краще, чужинцю гірше, тому те. Тобто ви хочете вийти з цієї системи зловживань, з цієї системи корупції, оцього всього незрозумілих оцих стосунків, які ну, повністю схиблене це все, да? Бо ви ну, в душі ви розумієте, що капіталізм, да, треба. Ну, треба обирати або комунізм, або капіталізм, бо там ну, інше нічого ще не придумали поки що. Ну, є кулібини, які зараз там розказують і продумують, як революцію робити і все. Ну, це все кулібінщина. От. А те, що працює, якось працює, да, то це навіть той же комуністичний Китай все ж таки прийшов до капіталізму, да, якоїсь форми капіталізму. От. Тобто капіталізм – це все ж таки найкраще. І капіталізм повинен бути таким, щоб були максимальні свободи для розвитку, да, і держава була лише регулятором. А що ви пропонуєте? Багато з вас, от що вони хочуть, да? Багато з вас хоче, щоб знову давайте оце державі все це повернемо, бо хтось це заграбастав не так. І в оренду будемо давати. Продавати не можна, давайте будемо давати в оренду. Слухайте, якого хрена я приїду і щось у вас візьму в оренду? Якщо я не розумію, там ви напишете одне, а потім ви передумали, це сказали, ні, ми вже це в оренду тобі не даємо. А далі у вас буде сидіти якийсь чиновник, знову державний, який ну, у нього фіксована зарплата, йому хочеться більше, то що він почне робити? Він придумає якусь перепони для того, щоб йому заносили гроші, щоб ці перепони убрати. Ну що, ви не знаєте, як працює корупція? Вона так завжди працювала. Тобто ви хочете з цього вирватися, але при цьому ви пропонуєте нову модель корупційну. Нову корупційну модель.
давайте ми поставимо чиновників, оце вони будуть в оренду. Бо хтось повинен же вирішувати, що можна дати в оренду, що не можна, да? Що там, що сям. І все. Як це працює у нормальних людей? У нормальних людей це працює, що взяли 20% всієї землі в державі і залишили за державою. За державою. Але цю землю, ну, вона не продасться, вона з ній нічого там робити не можна і все таке інше. Наприклад, дивіться, танк Абрамс, знаєте такий, да? Хто виготовляє танк Абрамс? Танк Абрамс A1M виготовляється приватною компанією, яка називається General Dynamics. Завод в Огайо, в штаті Огайо, де виготовляють танк Абрамс, земля належить державі. До речі, земля належить державі. Інфраструктура заводу належить державі. Тобто кирпичні стіни, дах, все це, все інше належить державі. І це здається в оренду компанії General Dynamics, а конкретно Subdivision називається General Dynamics Land System, на багато років. Вони виграли тендер і на 35 років, на 45 років ним це все за ними законом закріплено. І там вони вже на свій розсуд створюють підприємство, як станки всі їхні, обладнання все їхнє, за електрич, ну, всі ці комуналку вони сплачують, да, все це вони роблять. І там вони будують танки американські. Main Battle Tank, головний бойовий танк Сполучених Штатів Америки. Там вони будують ці танки. От. І в них гарантовано там на 45 років, а далі буде видно, далі там якась нова модель буде, чи ще що, і може вже не General Dynamics, а General Electric, чи ще хтось буде візьме під себе це. І все. При цьому вони підписали документи про нерозголошення там військової державної таємниці і всі ці діла. Але це приватна компанія, це ніякий не Укроборонпром. Бо якщо американці тут зроблять Укроборонпром, то ця корупція схаває все. І боєздатність. Що, чим це закінчиться? Боєздатність американської армії дуже сильно втратить. Цього не можна робити. F-35 Lightning, останні ці винищувачі і багатоцільові літаки, якщо я не помиляюсь, робить приватна компанія Northrop Grumman. Розумієте? Приватні компанії, все приватне. Всі атомні електростанції в Сполучених Штатах Америки приватні. Так, вони під державним регуляторством. Так, там не можна, там режимний об'єкт. Правильно? Ви знаєте, що це означає. Да? Там не може якийсь там садист-терорист туди прийти, щось підірвати, чи ще щось. Так, це держава за цим доглядає, але вони з державою, щоб... Дивіться, тут система ліцензіювання. Щоб продавати вино, виготовляти вино і продавати, треба мати ліцензію на це. Цю ліцензію, по-перше, треба придбати, і вона не просто так, щоб пішов, дав грошей і отримав ліцензію. Ні, прийде спеціальні люди, які перевірять якість вашого вина, перевірять процес, щоб він відповідав законам, бо є Department of Agriculture, да? Є Департамент сільського хозяйства в Сполучених Штатах Америки, дуже могутня організація, дуже-дуже могутня організація. FDA називається. Вона, якщо щось заборонить, то ти хоч рачки стань, нічого ти не зробиш. Розуміло? І все. І щоб отримати ліцензію, ти повинен перейти всі перевірки, час від часу там якісь перевірки, і все. І тоді займайся. Але коли ти отримав ліцензію, ти можеш цим займатися. Обмежень ніяких немає. Ніхто тобі не має права щось казати. Ніхто тобі не має права ходити і колупати тобі мозок і по 10 разів це перевіряти чи щось таке. Ні. Цього не буде. О, хлопці, ви вже сходитесь. Вони вже сходяться. Воно вже їх скільки там. Трьох. А воно хвоста розпушив, бачите? Як веєр, воно в центр крану вам поміщає. Бачите? Українці їдуть до Польщі, поляки їдуть до Німеччини, німці їдуть до США, в Україні залишаються чиновники. Дивіться, неправильно. Не їдуть поляки там повально в Німеччину.
так як українці їдуть в Польщу. Давайте не будемо плутати. І німці повально в США не їздять. Розумієте? Валять всі з України, тому що в Україні антинародна влада. В Україні антиукраїнська влада. Коли порохоботи починають мені розказувати, що ви нам, у нас перше, вперше за всі ці роки українська влада. Ні, українська влада після агресії військової не потискає руку президенту держави-агресора. І не треба. Це лохам розказуєте про дипломатичні протоколи. Мені розказувати про дипломатичні протоколи не треба. Обама не хотів потискати руку Путіну, він не потискав. Даля Грібаускайте не хотіла і не хоче потискати руку Путіну, вона йому ніколи її не потисне. А ваше бидло, яке ви обираєте, тому що ви звикли до бидла, і тому що бидлячі стандарти подвійні постійно, іде і тисне руку після того, скільки людей загибло в Іловайську, Саурмогила і все інше. І все. І не треба щось розказувати. І щось доводити. Не треба нічого доводити. Ось о, у принципових людей, он як воно виглядає. У людей, які мають, треба мати сміливість називати речі своїми іменами. Треба мати сміливість займати принципову позицію, а не постійні договорники, якісь підлабузництво і озирання. Ой, а що там у Путіна? А що там в Росії? Ви подивіться, скільки людей. Мене тошнить, коли я бачу на Фейсбуці українському, українськомовному, коли починають передруковувати якісь новини з Росії. Кемеровиці, Путіни, ще щось. Яке вам до них діло? Ви можете їх презирливо ігнорувати? Те, що вони заслуговують. Вони заслуговують не відповіді, не сварки. Бо коли ви з ними сваритесь, ви до їхнього рівня спускаєтесь. І ви сидите, багато з вас, на їхньому рівні. От в цьому проблема. Своїм відношенням одне до одного нічим від їхнього не відрізняється. Своїми підозрами, коли ви на людину незнайому кидаєтесь, починаєте її звинувачувати, одразу розказуєте, хто який проєкт. При цьому не злазячи з дивана, не зробивши ніяку, абсолютно ніяку справжню дослідницьку роботу. Це там прийнято, це там стандарти. І чим ви від них відрізняєтесь? Для початку треба від них починати відрізнятися. І коли мені розказують, яка у нас нарешті українська влада, ви хочете там все таке інше, це просто дебіли, які звикли до бедлоцтва. І бедлоцтва не помічають. І виправдовують це бедлоцтво, а потім їм прилітають снаряди, і потім вже пізно, бо сраку відірвало. Сраку вже відірвало, і все, кров'ю стік, і здох, як бидло. Бидлом був, бидлом здох. Розумієте? І тому нормальні, порядні люди повинні об'єднати свої зусилля. Я не буду казати ці вже всім те, що набридло вже всім. Об'єднуватися треба, об'єднувати. Ні, треба обрати ідею для себе і підтримувати її до кінця, повністю, як тільки можеш. Обрати ідею, носіїв цієї ідеї і підтримувати їх до кінця. Саме так Адольф Гітлер змінив Німеччину. Це друге питання, що він узурпував владу повністю, що йому суспільство дало це зробити. Це друге питання, що він загрався і починав роздявати роти на весь світ. Але те, що він зробив до 38-го року, не включаючи, звісно, там, скажімо так, карательні якісь операції проти там геноциди, все таке інше. Але те, що він економічно зробив, все таке інше, це було зроблено, тому що люди об'єдналися навколо хоча б такої ідеї, після того, як об них весь світ витирав ноги, якщо ви погано знаєте історію Німеччини. Після того, як вони коприсались по мусоркам, після обвалу в 29-му році Нью-Йоркської біржі, американські банки протрималися ще 4 місяці, і після цього вони рухнули, і все. І вони грошами палили буржуйки. Розуміло? Треба обрати ідею і навколо неї, незважаючи ні на що, йти далі. І щоб від одної людини нічого не залежало. Тобто для цього треба, щоб була група однодумців і йти далі, незважаючи ні на що. Тоді щось зміниться. А будете ви принесіть нам нове емальоване відро, тільки тоді ми ржаве старе відпустимо своїх рук, то нічого не буде. А будете ви хитросраками і думати, як би не прогадати оце постійно хитре оце, як би не прогадати, а де гарантії, а де там, а скільки ви там
західних політиків на Конгрес. Хто там? Маккейн буде? Трамп буде? Розумієте? Це хитросраки люди, які хочуть гарантії якісь, які хочуть, щоб дайте нам це нове мальоване відро. Ні, не буде такого. Сраку треба підняти і сокирою тюкнути по позвоночнику садисту та вбивцю. Це треба зробити вам. Можете це зробити? Коли чеченцям, не дуже гарним, треба було прибрати Аміну Окуєву і її чоловіка, що вони зробили? Вони взагалі плювали, яка тут влада, який тут порядок, яка тут поліція в Україні, да? Вони приїхали і просто людину, там недалеко від цієї мануфактури чи де це, я проїжджав там, просто розстріляли. І де вони? Іде блокпости, іде операція перехоплення чи ще щось. Розумієте? Я не знаю, чим там Акуєва завинила перед ким, да? То їхні справи. Але перед вами, за Небесну Сотню, так завинили, що я взагалі не розумію, як ви можете ходити, нормально дихати, посміхатися, пити каву, курити цигарки, пити там пиво чи щось, да, і спокійно розмовляти, і вже 4 роки ви це робите. 4 роки ви це робите. А що з цими хлопцями? Свободовці, а що з свободою, яка, ну, що ви сказали, що там більше всіх загинуло, це свободи? Що, коли вони будуть, ну, помста коли буде? Коли буде справедливе покарання? Коли зло буде покарано за те, що зло зробило 4 роки тому? Все балачки, Путін нападе. Та він напав. Ви що, хочете війни? Та війна йде. Ви що, хочете громадянської війни? Та буде громадянська війна. Буде. Або ви всі станете на коліна, або буде громадянська війна. Бо купа бидла. І нормальні люди. І нормальні люди не можуть терпіти бидло, а бидло не може бути навколо нормальних людей. Якщо б бидло це вчасно не зашугати, то буде громадянська війна. Чого ви 4 роки? Чого? Чого ви чекаєте? Поки дозволять, да? Поки олігархи скажуть, ну добре, ну тобі автоматик, іди, ну там постріляю. Ну, то, ото в сектор, ото туди, ото дерево бачиш, ото туди стріляй. Оце все? Весь героїзм? Ну ясно. Може тому воно так і йде, як воно йде? І вся енергія на те, щоб обговорити, хто не такий, да? Хто такий, хто сякий, хто не такий. Хто продався, хто не запродався, хто перепродався і все таке інше. Та ви всі ніякі, ну давайте з цього почнемо. І на сонці бувають плями, і я брехав, і я хабарі давав, і все, що завгодно робив, я не ідеал теж. Ми всі не ідеали. Але це що, виправдання чи що? Чи ми маємо право одне одного судити? Ми маємо право одне одного судити? Я вам пояснюю, ми такого права не маємо. Ми такого права не маємо. Хто без гріха, да, кинь камінь. Ще сказано в книжці, якій я не знаю скільки тисяч років. То що ви придумуєте? Що ви на себе суддійські мантії вдягаєте? Когось судите? Хто там? Що там? Яка вам різниця? Знайдіть собі ідею і працюйте за цю ідею. Щось робіть. Іноді треба ризикувати. А все одно ж помремо. Іноді треба ризикувати. Щоб ризик зменшити і щоб збільшити ефективність своїх дій, для цього треба, повторюю, обрати ідею і навколо неї згуртуватися всім разом. Хто як може. Ви знаєте, в мене вчора такий був момент сентиментальний. Одна людина, знаєте, скільки надіслала на PayPal, на Конгрес? $2 людина надіслала. $2. І написала «Слава Україні». І цій людині я так вдячний, ви собі не уявляєте. Я навіть скріншот зробив. Він надіслав $2. Це все, що в людині було. З цих $2 PayPal ще забрав 39 центів. І ми отримали $1.61. Але ця людина зробила настільки набагато більше, ніж будь-яке одоробло, яке просто приходить, просто щось ротом своїм щось потякає і далі уходить займатися своїми справами.
Я дуже вдячний цій людині. $2? От подумайте. 50 гривень. То ті от справи. Ладно, якісь питання є? Відповім, поки я чекаю. Бо скоро там вже відкриється, я сподіваюся. Стратегія і тактика вже розроблені. Треба підтримка для початку. Ми проводимо конгрес. Після конгресу ми оголошуємо мобілізацію. Не тільки за кордоном, а також на теренах України. На теренах України після першої же акції, вони всі сидять на сраці і вижидають. Але після першої же акції покарання злочинців, цю організацію вони однозначно оголосять терористичною. Це, ну, однозначно. Вони терористами оголошували тих, хто взагалі терористами не є. Розумієте? Тобто, якісь там фантазії щодо цього мати, це просто бути, значить, не дуже розумною людиною. До цього треба бути готовим. Людей треба навчити конспіративній роботі, людей треба навчити багато чому. Мобілізація, навчання, активні дії. Тільки так. І коли наступить момент? Коли наступить момент, бо вони секуни, вони тільки герої проти пенсіонерів, вони обшуки проводять проти беззбройних людей, проти беззахисних людей. В тюрми вони кидають беззахисних людей. Розумієте? Воїнів вони компрометують спочатку, щоб не було підтримки від населення, а потім обезброюють, а потім кидають в тюрми. Ну що не зрозуміло? Це їхня тактика завжди була. І вони ходять, вони настільки вже обнагліли, ця безкарність вже зробила їх такими наглими. Це ви їх зробили такими наглючими. І тому процес розбудови нації, очищення нас від цього всього лайна починається з закінчення цього часу безкарності, бо час безкарності продовжується навіть зараз. Коли ми закінчимо першою падлою, яка буде на повітрі болтатися, цю еру безкарності, в них буде спочатку шок, потім в них буде ще якась реакція. І якщо ми будемо згуртовані, якщо ми будемо організовані і продовжувати не зупинятися, незважаючи на ризики і на небезпеку, ми дійдемо до моменту, коли ми їх зламаємо. Вони зламаються. Вони будуть боятися. Бо це буде unconventional warfare. Це буде не стандартна війна. Вони вже не будуть мати змогу проти беззахисних людей або людей з дерев'яними щитами йти з калашниковими і 7,62 калібром. Ви розумієте, про що я? Вони не будуть знати, звідкіля прилетить. Коли прилетить? Вони не будуть знати, де, як і за якими обставинами. Тоді вони зламаються, вони будуть дуже сильно боятися. І все, що треба, залишатися їм в рамках закону і в рамках своїх повноважень. І будь-хто виходить з цих рамок, одразу покарання. Одне, друге, третє, десяте, двадцяте. Я, може, жахливі речі кажу, а покласти 120 людей на Майдані, та ще 132 вкрали і в лісах вбили. Тобто майже 300 людей покласти. Це нормально? Порядних людей, героїчних людей, справжніх людей, чесних людей, звичайних людей. Це нормально? Така ціна вас влаштовує? Ні. Вмирати за Україну треба прекращати. Треба вбивати за Україну. І фізично страждати повинні не звичайні люди, або звичайні навіть поліцейські, або звичайні воїни, або звичайні волонтери. Ні. Фізично страждати повинні підступні, продажні потвори. Вони повинні фізично страждати за свої злочини. Саме так. Це і є справедливість. І не треба нічого вигадувати. Це і є справедливість. І ми повинні це зробити, бо за нас це ніхто не зробить. Не приїдуть американці і не зроблять окупаційний якийсь адміністрацію в Україні, як багато людей, може, про це навіть мріяли. Вони цього не зроблять. Німці не зроблять, ні французи. Тільки так. Для цього нам треба
розбудувати шлях, покласти оцю бруківку. Бачите цю бруківку? Її руки чиїсь поклали. Щоб нам крокувати цим шляхом, нам треба покласти цю бруківку через конгрес, через мобілізацію, через навчання, через організацію. Ніхто за нас це спонсорувати не буде. Це можемо спонсорувати ми. Діаспора – це дуже могутній апарат. Це дуже могутній фінансовий навіть ресурс, якщо на то пішло. Діаспора розочарувалася. Діаспора теж побачила, що знову одні балачки, і половина діаспори теж стала жертвою пропаганди. Порошенковської, хтось там путінської, хтось ще якоїсь. Бо ці люди, ну вони ж не поїхали ставати набагато розумнішими, вони поїхали ставати набагато багатішими. Давайте не плутати ці поняття. Дехто зрозумів, а дехто залишився, як він і був. Просто в нього тепер класний холодильник, і в ньому багато чого лежить. Та й все. Але діаспора – це є наш дуже потужний ресурс. І нас дуже-дуже багато по всьому світу. Але діаспора, знаєте, кому повірить? Діаспора повірить тому, кому повірить більшість розочарованих українців. Діаспора повірить тим, хто буде робити дію. І люди побачать наслідки і результати цієї дії. От тоді, тоді почнеться те, що я називаю другою хвилею мобілізації. Бо зараз ми тільки починаємо і ми голосимо першу хвилю. І це люди підуть, які повірять, люди підуть, які зрозуміють ідею і зрозуміють, що більш ніхто, якщо не вони. Але коли ця перша хвиля мобілізації навчиться, організується і пойдуть перші справедливі покарання справжнім кримінальним злочинцям, тоді почнеться те, що я називаю другою хвилею мобілізації. Тоді люди, які втратили вже віру, ті люди піднімуться і доєднаються. І от тоді, саме в той момент, ми станемо самою справжньою, дуже могутньою організацією національно-визвольного процесу. І наша задача не спочивати на лаврах, навіть якщо ми досягнемо певного рівня. Наша задача цей процес довести до кінця і побудувати справжню правову державу, державу справедливості, державу панування титульної нації, нації українців. Я це бачу так. Чи помиляюся? Може, але небагато. Бо я дуже багато чого бачив в своєму житті і завжди вчився. І ніколи не задирав свого носа перед вчителями. Я завжди вчився, коли я зустрічав людей, які знають більше за мене і розумніші за мене. І я продовжую вчитися. І продовжую так відноситися до будь-кого, хто може мені щось дати нове. І це мені дозволило закумулювати мої знання, мій досвід. І це мені дозволяє виходити перед вами саме з такими думками, саме з такими ідеями. Давайте почнемо і нарешті доведемо це до якогось ладу. Бо стільки було зусиль, стільки енергії було витрачено. І саме головне, яку ціну за це ми заплатили. І ціну ми заплатили, як лохи. Гроші дали, да? Ціну життям людей дали, а за це ще не отримали то, за що ця ціна була призначена. Давайте закінчувати з цим лоховством. І давайте те, що належить людям, а людям належить законність, справедливість і правила однакові для всіх, давайте це здобудемо. Ми це можемо зробити. Воно так здається. Але коли людина шле 2 долари, і долар 61 до нас доходить, до організації, то це дуже багато, хоча це здається дуже малим. Це дуже багато. Дякую за увагу.